Всім привіт! Сьогодні у нас огляд монети, присвячений наданню Україні статусу країни-кандидата на членство в ЄС. Вийшла вона 18 листопада 2022 року. Отримання статусу кандидата на вступ в ЄС – це один з найважливіших результатів нашого багаторічного євроінтеграційного шляху. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено зображення європейського континенту, ліворуч від якого декоративний елемент у вигляді мозаїчного декору, що символізує різноманіття народів, культур та відсутність формальних кордонів. На європейському континенті виділено контури України, яка ніби пазл доповнює цілісність Європи. Праворуч зображено малий державний герб України та напис «Україна» напівколом. Номінал 5 гривень та графічний символ гривні. Нижчий рік карбування 2022 та напис «Повернення додому». На реверсі монети на тлі стилізованих тризубів розміщено карту України, оздоблену національним орнаментом вишиванки, обрамлену 12 зірками, що символізують народи Європи в єдності. По колу напис «Надання статусу України кандидата на членство в ЄС». Тираж монети – 75 тисяч штук, 50 тисяч з яких були випущені в сувенірних упаковках у 2022 році, та 25 тисяч мають бути випущені в капсулах. Також була випущена срібна монета номіналом 10 гривень. Тираж таких монет складає 5 тисяч штук. На срібній монеті на реверсі карта України оздоблена голографічним елементом, який змінює колір та зображення при зміні куту погляду. Дуже красива монета, мені ще, на жаль, не вдалося її придбати. Сподіваюсь, що буде можливість. На цьому все. Дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.